Але ось одна година йде з Наталу і тебе прям не впізнати. Сприйняли цю ідею нормально, бо скидати студентів з О1 була не краща ідея, але всі погодили, що це доволі цікаво. Тепер поверни ніж на кухню. Ти серйозно думав, що нам це потрібно? Августин, ой, нет, не будет прикола. Сейчас еще раз. Оу, малибр Августин, да холера ясно, чё ж не так-то. Оу, малибр Августин, Кращий пророк для майбутнього – минуле. Джордж Гордон Байрон. Я сделаю такую классную подборку плохих дублей, вы не представляете. Тепер просто перепиши цей код або візьми його в описі до відео. Що я пройшов через пекло.